Дорогі брати і сестри в Господі, шановні християни, дозвольте вас привітати з великим святом Воскресіння Господа Ісуса Христа. Христос воскрес, воістину воскрес, відповідаємо ми. Його могила пуста, Він подолав смерть. Якщо б його могила не була пуста, і сьогодні би свідчили про безсилість Бога, про безсилість Христа. Але Він об'явився учням, і Він приніс мир у цей світ. Саме ці слова Він говорить учням. Мир вам. Бог не хоче, щоб наше відношення до Нього було вороже, і Він не відноситься до нас вороже. Він простив гріхи наші, Він дарував нам мир, Він хоче благословіння. Хай це благословіння прийде у дім, у серце кожного із нас. Хай принесе надію і радість. Ісус Христос каже, я живу і ви жити будете. Ми і в житті, і в смерті маємо цю надію, що ми є власністю Бога. І навіть волосинка з нашої голови не впаде без волі Божої. І Він може нас зберегти в найважчі часи. Він може нас зробити сильними, щоб ми протистояли всім спокусам. Він може принести мир і благословення в наше життя. Попри всі жорстокості цього світу, попри те, що навколо нас панує пандемія, ми є під захистом Господнім. Віра може нам допомогти протистояти. Без віри не можна Богові подобатися, написано в Слові Господньому. Але Бог дарує всім віру, хто просить. Дарує всім Духа свого святого, мудрості, сили, любові, синівства. Приходімо до Нього саме так. Двері Царства Господнього відкрив Господь Ісус Христос, і ніхто не може їх закрити. Але разом з тим Він подарував нам все. Він прийшов для того, щоб ми збагатились, для того, щоб ми мали Його блага в цьому світі. Його закони, вони є віхами життя вічного і радісного, блаженного життя. Тримаймося цих віх. Хай вони будуть записані в наше серце. Керуймося ними. Сьогодні світ говорить дуже часто щось інше. Але тримаймося тих традицій, котрих трималися наші предки. Вони вистояли у найважчі часи. Це давало їм сили здолати найбільші випробування. Господь так на сьогодні благословляє у цей час свята. Хай це свято прийде до наших сердець, хай звучать сьогодні гімни слави Господу, хай наше життя стане справді тим, хто є запашністю для Господа. Я так бажаю від щирого серця всім вам миру, Божого миру, не того миру, котрий робиться людьми, котрий примушується чимось насильственним, а того, котрий дає Господь. Немає миру грішник, але хто отримав справді прощення від Господа, хто живе з Богом, він має мир у своєму серці. Хай цей мир, хай ця надія, вона поселиться у наше серце. Хто має надію, він не буде осоромлений. Щастя, миру, благословення Божого всім вам!